Планета кіно. Це щось. Уявіть собі надзвичайно швидкий, досконалий та найскладніший гаджет у світі. І що це не лише пристрій, а й ваш новий найкращий друг. Вітаю! Знайомтеся, це Бібот. Сучасний девайс нового покоління. Вирізняйтеся. Зазирніть за межі уяви. Створюйте. Грайте. Поринайте у новий світ дружби. Бібот. Нумо дружити. Ого! З днем народження, Барні. О, тату, оце так подарунок! Вітаю, невідомий користувачу. Я твій... Мій Бібот. Бібот. Бібот, його чомусь глючить. З ним щось не те. Зі мною щось не те. Твоє призначення бути другом, а Барні потрібні друзі? У принципі, так. Інакше, щоб ти знав, він довго не протягне у школі. Уху! Куди ж ти? Адіс-Абеба, Амстердам, Аризона. Шість. So happy together. Я твій найкращий друг, невідомий користувачу.